Добрий суботній вечір. Вас вітають «Події в деталях» та я, Аліна Ященко. Наша редакція приносить вибачення за те, що в ефірі від 5 жовтня в інформаційному випуску новин о 21-й ведучий помилково назвав прес-офіцера Центрального відділу поліції у Донецькій області Олександра Полосухіна Олександрою Полосухіною. Далі пропоную перейти до подій, які за цей день відбулися на Донбасі. Спочатку про все стисло. З 1 листопада волонтери допомагатимуть військовим за новими правилами. Ми будемо пропонувати повідомлення про надання допомоги або проведення послуг надіслати за 48 годин. У Лисичанську продовжують встановлювати теплолічильники. Я буду платити от три місяці написано здесь. Кожних три місяці 32, майже 33 гривні. Зачем пенсіонеру це, скажіть? В Волноваській 5-й школі подарували електронну систему освіти. Вона є електронним прототипом навчального закладу, охоплює і адміністративні функції, і навчальні, і виховні. З 1 листопада впровадять тимчасовий порядок роботи волонтерів, благодійних організацій та цивільних людей, що возять гуманітарну допомогу на територію проведення бойових дій у Луганській та Донецькій областях. Про це 5 жовтня розповів начальник управління військово-цивільного співробітництва Збройних сил України Олексій Ноздрачов. Ми не плануємо вставляти механізм акредитації або там отримання постійних перепусток. Ми будемо пропонувати повідомлення про надання допомоги або проведення послуг надіслати за 48 годин. Це буде електронна пошта, яка буде мати свій логін mil.gov.ua. Яка електронна пошта, це буде вас додатково повідомлено. Повідомлення буде містити прізвище, ім'я по батькові, номер паспорта, контактна інформація, електронна пошта, безпосередньо військова частина чи підрозділ, якому ви будете надавати допомогу, ну і термін перебування. За такою схемою, за словами Олексія Ноздрачова, працюватимуть півроку. Якщо за цей час знайдуть недоліки, порядок доопрацюють. Далі він стане постійним. До початку опалювального сезону комунальне підприємство «Лисичанськтепломережа» має встановити теплолічильники на 102 будинки. Станом на 5 жовтня змонтували 16. Подробиці знає Євген Тетяничко. Працівники підприємства «Лисичанськтепломережа» готують труби, аби встановити теплолічильник. Побачивши камеру, тікають. З нами ніхто і розмовляти не став. Вони приїхали, подивилися, начальника спросили, хто ви, а він... Люди, і все. Та ми знаємо, що ви люди. Ми ж вас за звірей не держимо. Такі об'яви розвішані на всіх під'їздах будинку 39 на вулиці Автомобілістів. В них зазначено, що платити за лічильник повинні всі мешканці. Я буду платити, от три місяці написано здесь. Кожних три місяці 32, майже 33 гривні. Зачем пенсіонеру це, скажіть? У вас труба проходить, сказали. У вас по квартирі труби йдуть. Уберіть їх. Они мне портят весь пейзаж, как говорится, всю эту. Зачем она нужна? Не знаю, я лично, и не только я. Вот спросите каждого, кто-то хочет этот счетчик? Нет. В 8 квартирах цього під'їзду індивідуальне опалення. А що ми повинні за це платити отоплення, за своє, та ще і за государственне повинні ми платити. Я не знаю, як вони будуть розподіляти, як ми будемо платити ці по счетчиках. Я не розумію це. Хто-то буде гнати, а хто-то буде оплачувати. Так виходить. Вартість теплолічильнику – 17 тисяч гривень. Заступниця директора Лисичанськтепломережі Олена Попова каже, тариф за його використання встановлювали з урахуванням особливостей будинку. Детальну інформацію можна отримати на сайті підприємства. Хто має індивідуальне отоплення, у кого поставалися стояки, їм буде начислення производитися за ось ці стояки. Наскільки...
Ну, как бы корректное будет начисление? Я думаю, будет корректное. Почему? Потому что будут учтены все, так сказать, виды и на всех людей. За рішенням Лисичанського виконкому опалювальний сезон розпочнуть не раніше 16 жовтня. Євген Тетяничко, Андрій Брегидар. Події в деталях. У Сватовому пройшов 7-й турнір за Кубок пам'яті вболівальників футбольного клубу «Шахтар». Цьогоріч в ньому взяло участь 5 команд району. Нагадаю, в ніч з 3 на 4 жовтня 2010 року на трасі Київ-Харків-Довжанський сталося ДТП, в якій загинуло 7 сватівчан. Більшості з них не було 40 років, а всі вони поверталися із матчу свого улюбленого клубу. На турнір прийшли рідні, друзі та колеги загиблих. Поруч із їх світлинами поставили запалені ліхтарики. На поле футболісти вийшли з чорними стрічками на руках. Першість та перехідний кубок цього року дістався команді з нижньої дуванки, другими стали поліціанти, а бронзові – нагороди турніру футболістів Преображеного. Максима Константинова, да, Євгена Сергія, Вадима Олександра, ніж опростилося їм всякому прорічню, больному і небольному. Я ж в селі жив, а брат в місті жив уже. Ми, чесно, рідко бачились, тільки в основному по телефону. Я пам'ятаю, це був, він купив тільки собі новий телефон мобільний, позвонив телефон, яку покажу новий. Матч був тоді, я був в Луганську, на Зарі Ворскла, пам'ятаю. А він каже, я поїду на Шахтер Динамо. Не вистачає, брат? Звісно, не вистачає. Ні з ким про футбол побалакати. Нікому пісні поспівати, які він любив. К сожалению, може. На жаль, може форс-мажорна ситуація. У нас у деяких селах сьогодні день села, тому команди просто не змогли приїхати. Сьогодні участь беруть усього 5 команд. Но знов-таки це не головне. Найголовніше, що ми пам'ятаємо про хлопців, і турнір цей проводиться на згадку про них. Я вважаю, що це виходить на перший план. В Головацькій 5-й школі подарували електронну систему освіти. Вона почне працювати, щойно фахівці заповнять інформацію всі електронні кабінети. А зараз у цьому навчальному закладі вчаться 565 школярів та 56 екстернів з непідконтрольної Україні території. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. 5-та школа – єдина у Волноваському районі, оснащена електронною освітньою платформою. Обласний департамент наш требує, просить, рекомендує присоединитися до якоїсь платформи, яка допоможе нам дистанційно навчати дітей, будь-яких дітей, зв'язаних, допустим, з карантином, с неподконтрольной территорией. Вообще любой ребенок может обучаться дистанционно и получит такой же документ об образовании, как и все остальные. Электронну освітню систему школі подарували її розробники. Так вона коштує 19 тисяч гривень. Вона є електронним прототипом навчального закладу. Охоплює і адміністративні функції, і навчальні, і виховні. Тут є бібліотека, тут є абсолютно всі електронні кабінети навчального закладу в їх електронному прототипі. Ви, як мама, можете зайти в електронний клас своєї дитини і побачити домашні завдання, ви можете побачити оцінки, ви можете побачити результати виконання тестів, ви можете побачити переписку вчителя. Учениця 10 класу Марина Догадаєва освітньою системою онлайн ще не користувалася. Розмірковує над перевагами. Не потрібно кожного разу турбувати вчителя, щоб дізнатися про свої оцінки. Їх будь-який момент можна переглянути на електронній пошті та дізнатися, що потрібно виправити, або де потрібно щось підтягнути, або заробити додаткові бали. Багато учнів нашого класу живуть в інших населених пунктах Волноваського району, і не всі батьки мають можливість відвідати школу. Я буду контролювати вдома, маю можливість заходити через інтернет на цей сайт, буду дивитись оцінки своєї успішності своєї дитини. І, думаю, другі батьки будуть також. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. Зі зброєю в руках військові на Луганщині відзначили День бійця територіальної оборони. Понад півсотні резервістів області навчалися на Рубіжанському стрілецькому полігоні. Подробиці дивіться далі в сюжеті. В поміщеннях вогонь! Молодший сержант запасу Сергій Неня понад 30 років працює фельдшером Старобільської швидкої допомоги. Сьогодні отримав відзнаку за заслуги другого ступеня. Горюся, що я знаходився
в рядах територіальної оборони. Тим, що мною буде син гордитися, мені довелося пройти 85-го року, 87-й рік службу в Афганістані, так що мені стріляти не вперше. Я з тим автоматом не чував. Так що, ну, а зараз я хочу боронити свою державу, тому що я чоловік, і мій обов'язок захищати сім'ю, своїх рідних, своїх близьких і взагалі весь народ України. Бійці проходять інструктаж з використання піхотного озброєння в бойових умовах, тренуються розбирати і збирати автомат. Повна зборка оружия. Приступіть. Основним вооруженням бойців територіальної оборони буде автомат АК-74, калібр його 5,45 мм. Також на вооруженні батальйонів територіальної оборони є пулемети, протитанкові средства і інше стрілкове вооруження. Турнір зі стрільби влаштував обласний військкомат. Солдати змагаються у влучності з автоматів АК-74, офіцери з пістолетів Макарова. Сповнити армію, постріляти, отримати багато емоцій, всяких удовольствия і удачно, успішно закінчити всі стрільби. Полковник Олександр Сібіряков вручає подяки за бездоганну зразкову службу бійцям підрозділів і офіцерам. Символічно, що ми проводимо цей заход напередодні Дня захисника Батьківщини, тому що цей праздник всіх тих, хто готовий, хто вже стоїть сьогодні в строю, хто готовий в будь-який час, будучи в запасі, будучи в оперативному резерві, стати на захист своєї батьківщини, рідного міста, рідного села, рідного району. Наступні збори резервістів проведуть у 2019 році. Євген Тетяничко, Сергій Іванов. Події в деталях. І до новин погоди. Якою воно буде завтра? Прогнози від синоптиків Донбасу. У неділю 7 жовтня на Луганщині переважатиме мінлива хмарність. Вночі без опадів синоптики прогнозують місцями заморозки. Вітер південно-східний 5,10 метрів на секунду. Мінімальна температура вночі на території області 0 градусів, в день до 19 тепла. У Сєвєродонецьку без опадів вночі 2 градуси, в день до 18 градусів вище нуля. Упродовж дня в Луганську мало хмарно, опадів не передбачається, 0 градусів вночі та до 17 в день. На Донеччині, за прогнозами метеорологів, очікується мінлива хмарність. На термометрі плюс 1 градус. В день без істотних опадів до 18 тепла. Вітер північно-східний 9 та 14 метрів на секунду. У Краматорську впродовж дня опадів не очікується. Вночі заморозки до 1 морозу. В день повітря прогріється до плюс 17 градусів. Переважно без опадів у Маріуполі – плюс 5 вночі та до 18 тепла в день. Суха погода передбачається у Донецьку. Впродовж дня на небі не буде жодної хмаринки. Вночі – плюс 2 градуси, в день – до 18 градусів тепла. Власне, в мене це все. Якщо вам є що розповісти подіям в деталях, або ви хочете поставити свої запитання журналістам, телефонуйте за номером, що зараз на екрані. Я бажаю вам приємних вихідних і до зустрічі на телеканалі UA Донбас.